серпня у Смілі відбулися традиційні змагання з веслування на байдарках і каное серед ветеранів «Тясменська регата». Вже 22-й рік поспіль їх проводять на веслувальній базі фізкультурно-спортивного клубу «Локомотив» станції імені Тараса Шевченка. У змаганнях взяли участь спортсмени-ветерани у різних вікових категоріях. За перемогу боролися близько півсотні учасників з Києва, Сміли, Дніпра, Черкас, Фастова, Хмельницького та Бердянська. Спортсменів, які посіли призові місця, нагородили грамотами, медалями та пам'ятними подарунками. У цьому році разом з ветеранами у змаганнях взяли участь і вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Олімп». Серед молоді переможцем став Богдан Темченко.